180 елітних котів завітали цими вихідними до Тернополя на міжнародну виставку. Милувалися породистими чотирилапими друзями і наша знімальна група. Більше 80 елітних котів завітали сьогодні з різних країн до Тернополя. Вони вважаються VIP-персонами в котячому світі. Ходімо познайомимося з ними ближче. Подивіться, які ж вони красиві. Шотландці, бенгальці, британці, довгошерстні та короткошерстні, гладенькі та пухнасті. Одні норовливі, інші покладисті. Вони різні, але їх об'єднує одне. Всі вони – дороговартісні породисті коти. Господарі обожнюють їх і на випередки вихваляють. Це, по-перше, є рідкісна порода в Україні. Вона йде гіпералергенна із-за того, що це йде підшорсток котика. Вони дуже лагідні, як ви бачите. О, як ми їх любимо. І вони не ліняють. Якщо подивитися на руку, мошка не лишається. Ну, ми трошечки боїмося, ми дуже багато діток. Нашого улюбленця звати Ярош. Це ім'я не випадково, його назвала так господиня, його заводчиця, тому що в нього характер цього громадського діяча, точно такий самий. Ну, ось тут на виставці він такий трошки скромний, трошки боїться, але вдома насправді він зовсім інакший. Це британська короткошерстна порода, вона не нова, вона раніше була досить популярна, зараз трошки популярність впала і уступає шотландцям, веслувушкам. В них особливість в тому, саме головне їх недостоїнство – це шерсть. Бачите, він має бути такий плюшевий. На міжнародній виставці коти змагалися за право бути найкращими, а відтак отримати титул. Прискіпливе журі оцінювало чотирилапих за трьома критеріями – шоу-кондиція, темперамент та ступень вираженості породоутворюючого знаки. Породообразующим признаком каждой породы является тот признак, который кардинальным образом отличает данную породу от другой и занимает максимальное количество баллов в 100-бальной шкале оценки стандарта животного. Ну, например, порода Scottish Fold, веслоухий кот, он отличается тем, что у него висят уши, прижаты к голове и вписываются в круг лица. Порода абиссинская отличается от других тем, что у нее шикарная коротенькая тикированная шерсть, закрытая по линии спины, и кошечка вся такая вот гладенькая, красивенькая. Темперамент – это кошка, когда красиво себя показывает в ринге, всем улыбается и доброжелательно, а шоу-кондиция – это профессиональный груминг. Переможці отримали титули чемпіонів України, європейських та міжнародних чемпіонів в трьох групах – напівдовгошерстна, короткошерстна та сіамо-орієнтальна. Чемпіонів виявилося чимало. Однак зіркою виставки все ж був Мейкун Фігаро вагою 12 кілограмів. Відвідувачі виставки не приховували свого захоплення. Найбільше тішилися, звісно ж, діти. Я люблю котів, бо їм нам цікаво гратися. Вони дуже ласкаві, милі і добрі.